12 година. Новини в ефірі АТР. 1 грудня, 1373-й день анексії Криму. Віджіє Кашка вбита окупантами Криму. Плакат з таким написом побачила Москва. Учасники російської ініціативи «Стратегія-30» провели черговий день політзека. На вулиці Москви вони вийшли на одиночні пікети на підтримку українських і, зокрема, кримських бранців Кремля. Активісти тримали в руках плакати з іменами політв'язнів, яким за свободу слова і совісті російська влада шиє тероризм та екстремізм. Соболезнуем крымско-татарскому народу и выражаем уверенность, что преступники, повинные в таких вот злодеяниях, они будут наказаны. В том числе сработают и персональные санкции, которые коснутся самых высоких кремлевских руководителей, включая Путина. Я сегодня здесь нахожусь с одиночным пикетом. Мы требуем свободы и выражаем свое несогласие с репрессиями властей. Главные террористы – это те, кто развязал войну в Украине. Это начиная от Путина до всяких стрелковых, плотницких и так далее. Вот они главные экстремисты и террористы. Проблему геноциду кримсько-татарського народу вчергове обговорили на міжнародній арені. Посилення репресій, тиск, арешти та вбивства активістів, а також ветеранів національного руху кримських татар – такі питання порушили на форумі ООН члени Меджлісу. Форум ООН з прав людини тривав 3 дні у Женеві. Там мав взяти участь батько ув'язненого у Криму активіста Бекір Дегірменджі. Проте за тиждень до початку форуму його самого силовики затримали за надуманою справою та запроторили у СІЗО. Про дії окупантів у Криму, що грубо порушують статті Декларації ООН про права корінних народів, Загальної декларації ООН про права людини і 4-ту Женевську конвенцію, делегатам форуму розповів член Меджлісу Ескендер Барієв. Мы знаем ту трагическую дальнейшую судьбу Бекира Ага, который сам оказался в застенках ФСБ. Но при всем том, мы там, находясь, говорили о том, что Бекир Дегирменджи не смог приехать только из-за того, что он оказался в застенках ФСБ. На самом деле на таких форумах участвуют люди, которые социально активные, которые являются экспертами, которые являются, скажем, влиятельными людьми у себя в регионах. И поэтому любое новое знакомство, любой новый контакт, любая новая поддержка – это очень важный шаг для оккупации Крыма и к защите прав человека в Крыму. Окупаційний суд Криму вчергове розгляне питання про подальший запобіжний захід для українського активіста Володимира Балуха. Засідання призначене на 16 годину за кримським часом. ФСБ затримала Балуха рівно рік тому, і відтоді він сидить у СІЗО. Силовики нібито знайшли в його будинку 90 патронів і кілька тротилових шашок. Після анексії Криму Росією кримський фермер Володимир Балух розмістив на стіні свого будинку табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні» та прапор України на подвір'ї у Роздольненському районі Криму. «ВІЛ невидимий». Акція з такою назвою пройшла у Києві. Сьогодні весь світ відзначає День боротьби зі СНІДом. У Києві до акції долучилася і патрульна поліція, правоохоронці пройшли добровільне анонімне тестування на ВІЛ-СНІД. На акції перебуває наш кореспондент Вікторія Аблязова. Вікторія, тобі слово. Зараз ми перебуваємо в управлінні поліції міста Києва. Тут патрульні в експрес-режимі здають тест на СНІД. Також їм розказують, куди вони мають звертатися, якщо до них на вулиці підійде людина і захоче перевіритись на ВІЛ. Патрульні входять в групу ризику, адже щодня вони можуть стикатися з людьми, у яких СНІД, в самих непередбачуваних ситуаціях. Перед цим же ми побували на акції, коли презентували мобільний додаток. Він називається «ХІВ-тест». Там є 3 пункти, такі як кров, симптоми та секс, і людина може відповісти, як вона веде своє життя, і там їй покажуть вірогідність, яка вірогідність, що в неї може бути ВІЛ, і тоді покажуть, де найближче до її місця знаходження є пункти, де можна за гроші або ж безкоштовно пройти тест на СНІД. Ми поспілкувалися з головою всеукраїнської мережі людей, що живуть зі СНІДом. Він розказав нам про додаток детальніше, пропоную послухати.
само приложение найдет рядом все места, где он может реально пройти бесплатно либо платно тест на ВИЧ, получить консультацию психологическую, социальную, получить терапию и получить те сервисы, которые необходимы людям, у которых оказалось такое заболевание. За офіційними даними, в Україні 250 тисяч людей хворі на ВІЧ, і лише половина з них про це знають. Кожного року на облік офіційно стають більш ніж 22 тисячі українців. Тому організатори сьогоднішніх акцій закликають людей не боятися і перевіряти, чи є у них СНІД, адже лише так можна зупинити ВІЧ в Україні. Студія. Дякую, Віко. З нами на зв'язку була Вікторія Блязова. Вона розповіла про акцію до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Поліція провела обшуки у будинку підрівника Нікопольського суду, а також в автомобілі, на якому він приїхав на засідання. У лікарні перебувають ще 6 постраждалих внаслідок вибуху, 3 з них у тяжкому стані. Напередодні чоловік на ім'я Руслан Тапаєв кинув у залі суду гранату в бік клітки з 3 підсудними, вбивши одного з них, а потім другою гранатою підірвав себе. Тапаєв виступав у суді в якості потерпілого. Слухали справу про навмисне вбивство його сина Різвана. Тапаєва-молодшого застрелили торік у лютому. Гранати його батько дістав після того, як судді оголосили про чергове перенесення засідання. Поліція головним мотивом Руслана Тапаєва вважає помсту. Знову за ґратами. Директору дитячого табору «Вікторія» Петрусу Саркісяну суд переглянув запобіжний захід і взяв під варту. Прокурори звернулись в апеляційну інстанцію, бо були не згодні з рішенням Феміди. Тоді директор вніс заставу 128 тисяч гривень і вийшов на волю. Суддів переконали докази прокурорів, що саме керівник табору порушив правила пожежної безпеки, що спричинило загибель 3 дітей. До того ж, перебуваючи на волі, Петрос Саркісян міг тиснути на свідків. Тепер він не може вийти під заставу і пробуде в СІЗО до середини січня. Трагедія сталася у вересні. У корпусі табору, який вигорів вщент, знаходилось 42 дитини. 3 дівчинки загинули. Отстранили от должности, это не означает, что он не может заходить на территорию лагеря. Это не означает, что он не может общаться с теми сотрудниками, с которыми он вчера руководил и вчера выдавал зарплату, с которыми он делил незаконно полученные зарплаты с тех платежных карточек на подставные лица. Якщо Росія повернеться у ПАРЄ, це буде ляпасом по довірі до Ради Європи. Так різко міністр закордонних справ відреагував Павло Клімкін на нещодавний виступ генсека Ради Європи на захист Росії. Турборн Ягланд заявляв про необхідність повернення російської делегації у ПАРЄ, мотивуючи це тим, що інакше росіяни не зможуть отримати захисту в Європейському суді з прав людини. Україна ж вважає це блефом, оскільки Москва раніше заявила, що вироки цього суду їй не вказівка. У свою чергу віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе такий демарш Ради Європи пояснює втомою європейців від постійних зусиль щодо припинення російської агресії. Санкції Ради Європи полягають в тому, що російська делегація в парламентській асамблеї Ради Європи не має права голосувати. Виключити її зовсім не можна через процедури. Ми вважаємо, що це правильно не лише з політичної точки зору, а й моральної. Оскільки російський парламент, який голосував за окупацію Криму, не має ні політичного, ні морального права перебувати в парламентській асамблеї Ради Європи. Втома є насамперед від певної такої немочі з боку тих зусиль, які протягом цих років робилися Європейським Союзом, зокрема, щодо протидії російській агресії проти України. Дедалі більше в деяких країнах деякими окремими політичними силами активно роздмухується питання тих втрат фінансових, які вони мають в зв'язку з тим, що продовжуються санкції, а ось вони нічого не дають.
800 тисяч євро проти пропаганди Кремля. Євросоюз вперше у своїй історії виділив гроші на боротьбу з російською дезінформацією. Рада ЄС і Європарламент затвердили бюджет на наступний рік з відповідною статтею витрат. Раніше в Євросоюзі запустили спеціальний сайт, який допомагає викривати в інтернеті брехливий контент про кремлівської фабрики тролів, а також розкриває технології російської дезінформації і пропаганди. США і Німеччина одностайно підтримують ведення миротворців ООН на Донбас. На цьому наголосив глава німецької МЗС Зігмар Габріель. За його словами, блакитні шоломи повинні гарантувати повагу угоди про припинення вогню і виведення важкого озброєння з Донбасу. Для цього потрібен надійний мандат Ради безпеки ООН. Водночас, як зазначив німецький політик, розбіжності щодо миротворчої місії існують з Росією. Сполучені Штати виступають за те, щоб в її складі не було росіян. Москва з цим не згодна. Росія продовжує грубо порушувати Європейську конвенцію з прав людини. Країна-агресор відмовляється надавати право на освіту політв'язням. Мова йде про кримських бранців Кремля, яких утримують у тюрмах на материковій частині Росії. Докладніше розкажуть мої колеги. Це минулорічні кадри 4 кримських татар, яким Росія закидає тероризм. Один з них, Нурій Прімов, розповідає, читати за ґратами дозволяють тільки російський карний кодекс або Коран. Якобы есть библиотека в СИЗО. В связи с этим художественная литература не передается. Мы в данный момент столкнулись с полицейским государством, которое, декларируя гражданские права людей, на самом деле не соблюдает их. Нурій Прімову сидіти за ґратами щонайменше ще 2 роки. Навіть у в'язниці він прагне здобути вищу юридичну освіту. Такої ж думки і Олександр Кольченко, ув'язнений Росією на 10 років. Він також з Криму і також, за версією ФСБ, терорист. За законом обидва хлопці мають право дистанційно здобути вищу освіту за ґратами. Таврійський національний університет імені Вернадського готовий взяти на себе усі організаційні моменти. Они выходят на связь с университетом, мы даем им расписание, в какой день какая лекция будет им прочитана. Если им неудобно или им не дают возможность ее в полной мере прослушать, мы им в записанном виде отправляем эту лекцию туда, потом контрольные работы присылаются, потом проводятся практические занятия. Это давно отработанный в современном мире процесс. Росія не поспішає дотримуватися норм міжнародного права. Федеральна служба виконання покарань вже втретє відмовляє керівництву українського вишу. В Таврійському університеті миритися з цим не будуть. Вже звернулися до українського омбудсмена, яка почала листування з російською колегою. Ми звернулися до Тетяни Москалькової, до нашої колеги в Російській Федерації, звернувши увагу на те, що це власне є порушенням прав людини. На що вона відповіла, що вуз не є сертифікований в Російській Федерації, відтак він не може проходити там навчання. Добре, ми звернулися ще раз з питанням про те, а де він може закінчити україністику у Російській Федерації у сертифікованому вузі. Тепер ми чекаємо на відповідь. Крім того, Верховна Рада України вже звернулася з цією проблемою в ОБСЄ, а керівництво Таврійського національного університету готує звернення до ЮНЕСКО та Верховного комісара ООН з прав людини. Им придется уже не с нами полемизировать. Им придется полемизировать и вести переписку с международными организациями. А им не ответишь вот такой вот отпиской. Мы больше не желаем продолжать разговор на эту тему. Реана Алієва, Заман, АТР. На Херсонщині відбувся захід, присвячений 100-річчю Курултаю кримсько-татарського народу. Організаторами виступили члени регіонального меджлісу, райдержадміністрації, представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Сьогодні також у Генічеську планують відкрити пам'ятну дошку на честь річниці Курултаю. Нині Україна складне, такі у нас сьогодні події, але ми разом переможемо. Але ми
є народ і ми є нація. Це всі новини на цю годину. Випуск оновлений «Заман» дивіться о 13-й. Тоді зустрінемось. Залишайтеся з АТР.